2014 році я була у 5 класі, там 9 чи 10 було, щось таке. І я хочу сказати, що я була маленька, я не знала ні історії, ні мови, і я не розуміла, що відбувається. Ми взагалі залишались у станиці. Я пам'ятаю, п'ятниця 13, літо, це червень, напевно. Ми теж прокидаємось зранку від вибухів. І в шоці просто, що відбувається. В нас нема де сховатися, в нас нема підвалу, але ми там в коридорі сиділи. Для мене це був дуже серйозно. Це вперше в житті я почула війну саме ось так. Я ж повинна була піти у школу, але я не пішла, бо закрита була вона школа через бойові дії. І мені довелося вчитись на в ЛНР, на окупованій території. І я хочу сказати, за рік навчання в ЛНРі там дуже серйозна пропаганда. І я за цей рік так ненавидіти стала Україну, просто маленька, нічого не розуміла. І ось це вклали в голову. А ви розумієте, що там за стільки років вклали в голову дітям і студентам, не знаю, молоді. Слава Богу, до мене прийшло це розуміння ситуації. Я розпочну, напевно, десь, може, з 18 лютого, бо тоді мій хлопець був в мене вдома, у гостях, були канікули ще. І він вперше почув обстріли. І ми приймаємо рішення, кажемо батькам, ми поїхали до Дениса додому, він живе у Дружківці, це Донецька область. Прощаюся зі своєю мамою, зі слізьми на очах, бо я розумію, що я не знаю, коли я знову її побачу. Але батьки мені кажуть, та все буде добре, чого ти нагнітаєш? То просто постріляли та перестануть. А для мене це була так велика трагедія. Ми розуміли, що у нас і вдома ось схід буде в вогні знову. І ми почали шукати собі житло у Львові, не у Львові, а просто на заході України, там Вінниця, ще якісь області. І ми розуміємо, що в нас стипендія там 2000 на двох, бо мені перестали вже виплачувати. І що робити? І ми вже морально почали готуватися до того, що ми будемо безхатьки такі, і голодувати будемо. За день до повномасштабного вторгнення я з такою тривогою лягла спати, заснула. І о 4 ранку ми прокидаємось від вибуху. І перша моя думка на той момент, я така думаю, невже вони до нас з Донецька дійшли? Але, слава Богу, то просто, ракета прилетіла, ніхто до нас не дійшов, бо ЗСУ тримають оборону й досі. Але я почала тремтіти, читаю новини, там Харків в вогні, Київщина в вогні. І я буджу Дениса і кажу, Денис, збираємо речі і готуємо підвал. Цей день, як я вже казала, ми дивились новини постійно і чергувались, так спали, годинку я, годинку він, тому що на всяк випадок, щоб біжати у підвал. Це був самий найдовший день в моєму житті. Потім я подзвонила зранку батькам, сказала, що ось таке відбувається. Вони залишились у станиці, вони на окупованій території. І їх захопили, напевно, через тиждень, може, 2, я не пам'ятаю точно. Після Бучі ми вирішили, що ми 100% поїдемо, ми не будемо залишатись. 4 квітня ми хотіли поїхати потягом, але в той день щось нас не склалось, і ми залишились вдома ще на 1 день. І вночі був дуже серйозний приліт у залізницю Краматорська. Це просто залізницю пошкодили, щоб люди не змогли евакуюватись. Слава Богу, дякую робітникам Укрзалізниці, вони дуже швидко все полагодили. І в обід ми вже поїхали у Краматорськ. Там стояли ми у черзі на Львів. Черга була тоді дуже завелика. Люди майже не на головах один у одного стояли. Була дуже сильна товкучка. Ось ми стоїмо в черзі, підбігає пан отець та кричить: безкоштовні автобуси до Дніпра. Ми, зрозуміли, що потрібно туди бігти. До цього ми якось читали новини, що там, існують же ці агенти Російської православної церкви, і ми подумали, а вдруг нас везуть у ДНР. А ми реально якимись дивними шляхами поїхали, і ми сидимо, дивимося на ці карти, але все добре, нас реально привезли у Дніпро. 5 квітня, ми у Дніпрі, на незнайомому вокзалі, в незнайомому місці, вже комендантська година, ніч, не волонтерів, нікого. Ми пішли одразу до каси купувати квитки на Львів.
Десь годину стояли у касі, щоб купити ці квитки, але їх не було. Доходить черга до Дениса, і на диво з'явилось 2 квитка саме у Львів, в одному купе, напевно. В одному купе нам дуже пощастило, але вони були на 8 квітня, а ми ось 5-го вже на вокзалі. Куди ми підемо, де ми знайти прихисток? І ми ночували ту ніч на вокзалі. Було дуже холодно, але ми витримали цей іспит такий серйозний. І наступного дня ми знайшли собі прихисток, нам допомогли. Ми знайшли прихисток у людей на декілька днів. 9-го ми приїхали. Нас зустрів наш знайомий, прихистив на декілька днів. І ми знайшли собі інший прихисток у спортзалі. Ми там жили тиждень і за цей час бігали, там оформлювали собі документи, реєструвались, там на облік становились, на виплати реєструвались. Ми почули про це контейнерне містечко і одного разу так подзвонили, нас одразу зареєстрували. І там потім ми сюди заселились. Тут більш комфортно живеться, можна заходити сюди в бібліотеку навчатись. Я, наприклад, волонтерю. Я допомагаю зараз біженцям перейти на українську мову. Денис там теж собі знаходить різні справи. З початку війни, коли там захопили станицю Луганську, я не могла зв'язатися з батьками місяць. Тільки переписуватись у Вайбері. Могла там «Привіт, як ви там, живі, здорові?» Мені теж саме запитують. Все. Я розумію, що ми усі там хоча б у мережу заходили. Все нормально. А додзвонитись просто неможливо. Я не чула голос матері десь місяць. Це було дуже важко. Бо я розумію, вона переживає, я переживаю за них. Але все добре, зараз в них є інтернет, я дзвоню по вайберу, ми спілкуємось, розповідаю, що я тут роблю. І мама мене пишається. Те, що я допомагаю людям переходити на українську мову. Отак. А так, щодо зарплатні, наприклад, умов життя, поки що всі живуть на зарплату моєї мами, бо не виплачують. Батько ходить на роботу, але не виплачують за зарплатню. А також у моєї однокласниці батьки, вони працюють за зерно. Нас повкрадали у школах комп'ютери зі словами «Ваші діти поучились, тепер пусть наші поучаться». Ось так. І ціни на харчування дуже-дуже великі. Ось так. Ти заходиш в магазин і одразу там зарплатню залишаєш. Є в нас надія, що ми скоро повернемось, але насправді досвід є, це буде не скоро. Ми не знаємо, коли це все буде. Тому максимально підлаштовуємось до умов життя тут. Шукаємо собі роботу, волонтеримо, щось таке намагаємось, можливості знайти, щоб вижити.